Передвеликодній піст – це час, коли кожен віруючий християнин, згідно із церковними заповідями, повинен приступити до святих таїн, сповіді і причастя. Із плином часу, розвитком науки та інформаційних технологій, гріхи, які чинить людина, не змінилися. Проте можливостей для здійснення поганих вчинків стало більше. Про сучасні прояви гріхів – далі у сюжеті. Великий піст – час для внутрішніх змін, адже сама природа закликає нас до цього. А для усіх християн – можливість позбутися гріховних звичок. Нині світ зовсім інший, ніж був за перших християн. Проте душа людини така, як і колись. Гріхи теж залишилися незмінними. Проте з'явилися нові їх прояви. Зокрема, заповідь «Не вбий» включає в себе ще й завдання шкоди природі та екології. Будь-які речі, які ми робимо, наносячи шкоду навколишньому середовищу, в першу чергу ми наносимо шкоду самим собі, тому що ми наносимо шкоду і нашій тілесній природі, тобто виникають від цього і певні хвороби. Наша душа, не вміючи любити навколишнє середовище, вона, відповідно, не може повноцінно любити і Бога, не може повноцінно любити інших людей. Не менше, ніж у реальному, гріхів у віртуальному світі, у соціальних мережах. А можливостей для їх вчинення значно більше. Із них також потрібно сповідатися. Ми можемо тут говорити і про обман, коли люди викладають завідомо неправдиву інформацію, або які вони самі не впевнені, але вони разом з тим поширюють неправдиву інформацію. Ми тут можемо зустріти і марнославство, коли людина себе восхваляє, чи якісь свої певні заслуги ними хвалиться перед іншими людьми. Ми сюди можемо показати і гординю, коли людина таким способом старається показати себе вищим, кращою за інших людей. Ми сюди можемо і віднести і гріхи, які стосуються, там, наприклад, тих самих нечистих помислів, коли певні матеріали там люди чи викладають, чи знаходять в інтернеті характеру певного порнографічного, чи будь-який інший гріх, який ми тільки знаємо, кожен з них може бути знайдений на просторах інтернету. До сучасних проявів гріхів можемо віднести клонування і штучне запліднення. Народження дітей – це дар Божий. Людина бере на себе роль творця. Та це не вирішує усієї проблеми, каже владика Нестор. Це питання не чисто функціональності людського організму, це є часто питання і духовне, і моральне. Можливо, що якраз Бог це посилає для того, щоб люди щось подумали над своїм життям, змінилися, виправились, покаялись. Можливо, що Бог таким способом дає їм можливість зробити добро для інших дітей, тих, кого покинули, які знаходяться в дитячих будинках. Церква закликає сповідатися хоча б раз у році. Однак цього замало, каже владика. Адже про душу ми повинні дбати так, як дбаємо про тіло, очищувати її від бруду і давати духовну поживу.